Параграф шостий. Типи кісток скелета людини та особливості їхнього з'єднання, на які групи поділяють кістки скелета людини залежно від їхньої форми та функцій. Скелет людини складається більш як із 200 різних кісток. За формою, розміром та функціями їх ділять на трубчасті довгі і короткі, губчасті довгі та короткі, плоскі та змішані. Трубчасті довгі кістки складають основу кінцівок і виконують функцію важелів, які рухають м'язи. У них розрізняють видовжену середню частину тіла та два розширені кінці головки. Головки трубчастих кісток стегнової, плечової, тощо вкриті компактною речовиною, під якою міститься губчаста. Тіло трубчастих кісток має порожнину, заповнену жовтим кістковим мозком, багатою на жир пухкою сполучною тканиною. За певних умов цей жир використовується для енергетичних потреб. Трубчаста будова довгий кісток забезпечує їхню міцність і легкість. У тілі трубчастих кісток переважає компактна речовина. Між головками та тілом довгих трубчастих кісток є хрящові пластинки. Їхні клітини здатні до поділу, завдяки чому кістки ростуть у довжину. Згодом у клітинах хрящових пластинок відкладаються мінеральні солі і вони втрачають здатність до поділу. Так кісткова тканина заміщує хрящову. Під впливом навантажень кісткова тканина здатна перебудовуватися. Що більше та триваліше навантаження на кістки, то активніше оновлюється в них кісткова тканина, і вона міцніше. У трубчастих довгий кісток довжина значно переважає товщину. Це, наприклад, кістки кінцівок, плеча, передпліччя, стегна, гомілки. Трубчасті короткі кістки містяться в тих частинах скелета, де вони повинні одночасно зберігати високу рухливість і витримувати велике навантаження. Це, наприклад, фаланги пальців, кістки, плесна, п'ястка, які входять до складу скелета верхніх і нижніх кінцівок. Зовні кістка за винятком суглобових поверхонь укрита оболонкою, окістям. Це тонкий, але дуже щільний шар волокнисної сполучної тканини, який зрісся з кістковою тканиною. Окістя містить багато кровоносних і лімфатичних судин, нервових закінчень. Клітини внутрішнього шару окістя здатні ділитися та утворювати нові клітини кісткової тканини. Завдяки цьому кістка потовщується. Клітини окістя в разі переломів в кісток починають активно ділитися і забезпечують їхнє зростання. Отже, окістя забезпечує живлення кісток, їхнє потовщення, а також зростання після переломів. Суглобові поверхні кісток вільні від окістя, вкриває сухлобових хрящ. Губчасті кістки складаються переважно з губчастої кісткової тканини, вкритої тонким шаром компактної речовини. Серед них розрізняють довгі ребра, грудина та короткі кістки зап'ястка та передплесна. Системи губчастих кісток пружинять і зменшують навантаження на скелет під час рухів, ходьба, піднімання вантажу. Плоскі кістки побудовані переважно з губчастої речовини, вкриті тонким шаром компактної. Це, наприклад, тазові кістки, лопатки, лобова кістка, тім'яні кістки. Змішані кістки складаються із частин, які мають різну форму будову і походження. До них належать хребці, у яких поєднуються елементи коротких трубчастих тіла та плоских відростків кісток, верхньо щелепні кістки та інші. В окрему групу об'єднують повітроносні кістки лобову, верхню щелепну, клиноподібну, гарчасту. У них є порожнини, вистелені слизовою оболонкою та заповнені повітрям. Як ростуть кістки? У новонародженої дитини скелет складається переважно з хрящів. У костеніння хрящі відбувається впродовж усього періоду розвитку організму і завершується у віці 20-24 років. Ви пам'ятаєте, що вдовжину кістки ростуть за рахунок поділу клітин хрящової тканини, розташованої між тілом і головками? У товщину кістки ростуть завдяки розмноженню клітин внутрішнього шару окістя. У, у період розвитку організму ріст кісток регулюється гормоном росту. Кісткова тканина оновлюється впродовж життя людини. Як кістки з'єднані між собою? Виокремлюють два основних типи з'єднання кісток переривчасте та безперервне. За переривчастого з'єднання між кістками є порожнина у вигляді щілини. Таке з'єднання дає змогу кісткам переміщуватись одна відносно одної. За безперервного з'єднання щілини між кістками немає, тому такі кістки не можуть рухатись одна відносно одної. Безперервно з'єднані кістки відіграють захисну або опорну роль. Безперервне сполучення має кілька різновидів. Наприклад, більшість кісток черепа з'єднана з вивистими швами, так що запади на однієї кістки за формою та розмірами відповідає виступу іншої, як ключ і замок. Часто кістки зрощені між собою кістки таза, крижеві хребці та інші. Перерив часте з'єднання кісток забезпечує суглоб. Забудовою розрізняють прості і складні суглоби. Прості суглоби з'єднують дві кістки, складні, три і більше. Основні складові суглоби це суглобові поверхні з'єднуваних кісток. Суглобова сумка, що охоплює суглобові кінці кісток. Та заповнена рідуною суглобова порожнина. Суглоб зміцнюють зв'язки, розміщені зовні або всередині суглобової сумки. Суглобові поверхні кісток вкриті гладеньким суглобовим хрящем, який зменшує тертя кісток між собою. Під час руху суглобова поверхня однієї з кісток, яка входить до складу суглоба, опукла це головка суглоба. В іншої кістки суглобова поверхня увігнута і має назву суглобова западина. Така будова суглобових поверхень забезпечує щільне прилягання кісток одна до одної. Цьому також сприяє те, що суглобова порожнина герметично ізольована і тиск у ній менший за атмосферний. Тому, внаслідок дії атмосферного тиску, суглобова головка однієї кістки притискається до западини іншої. Суглобова порожнина оточена сполучно-тканинною суглобовою сумкою, яка охоплює суглобові поверхні кісток. Зовнішній шар сумки переходить в окістя, а внутрішній містить секреторні клітини, які виділяють рідину в порожнину суглоба. Рідина відіграє роль мастила, а також містить поживні речовини для клітин суглобового гряща.